Підтримка військових підрозділів Закарпаття повинна бути пропорційною до надходжень від сплати ПДФО у місцеві бюджети. На цьому наголосив очільник краю Віктор Микита. Днями керівництво ОВА провело аналіз програм територіальних громад щодо підтримки військових частин у місцях їхньої реєстрації по всій області. За словами очільника області, обласний бюджет, Ужгородська, Мукачівська та Чопська громади розподілили найбільше грошей. Залежно від військової частини, ці перерахування сягають до 62% від сплати ПДФО військовослужбовців. У той же час інші громади або взагалі не виділили коштів, або спрямували до 15%. Керівник Закарпаття підкреслив, що така ситуація є неприйнятною і повинна бути невідкладно змінена. Тому доручив Департаменту фінансів ОВА взаємодіяти з громадами, провести відповідні консультації. На найближчих сесіях місцевих рад потрібно прийняти рішення стосовно перегляду програми щодо підтримки військових частин у місцях їхньої реєстрації на збільшення фінансування. Зазначив Віктор Микита. Саме ці формування боронять країну від окупанта, а завдяки їм над Закарпаттям мирне небо. Військові частини потребують додаткового фінансування на підтримку боєздатності, тож виділення коштів – це прямий обов'язок перед ними.